У Хмельницькому наступного року хочуть розпочати будівництво багаторівневих паркінгів. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. Один із них буде на місці колишнього кінотеатру «Мир» в центрі міста, ще два – на вулиці Прибузькій. Подробиці дізнавалася Наталія Сідова. Обласний центр перетворився на суцільну парковку, вважає хмельничанин Юрій Міщенко. Чоловік каже, гуляючи із візочком з онуками, йому доводиться обходити припарковані автівки проїжджою частиною. Не обійдеш нігде, приходиться по дорозі йти. Не обійдеш ніяк, доводиться по дорозі йти. І бачать, що з візочком діти сплять. Я їду, всі сигналять. Я ось став, а на інших мені байдуже. Хто з візочком, хто без візочку, чи пенсіонер. Забагато машин. Сильно багато машин. У Хмельницькому є кілька місць, де найбільше скупчення припаркованих машин, розповідає голова правління обласної спілки архітекторів України Тарас Козюк. Це перетини вулиць Вайсера і Грушевського, Подільської і Проскурівського підпілля, Героїв Майдану і Соборної. В цілому взагалі в центрі міста у нас на сьогоднішній день така досить вже передкритичний стан уже на рахунок транспорту. Вулиці ми збільшити, розширити не зможемо, а вирішити ситуацію ми зможемо тільки за рахунок або підземних, або багаторівневих паркінгів. У середмісті рівневий паркінг є в одному торговельному центрі, констатує директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Планують побудувати ще три багаторівневих, каже посадовець. Один із них буде на місці колишнього кінотеатру «Мир». Розраховували, що якщо там буде десь орієнтовно 7 поверхів, то ми можемо там 350 машин розмістити. Якщо ми вдало в цьому році спроєктуємо будівництво паркінга на Проскурівському підпіллі, а в 2019 році почнемо його реалізацію і, можливо, 2019 закінчимо, тому що там в більшості монолітні роботи. Два багаторівневих паркінги планують звести на вулиці Прибузькій, каже Олександр Чернієвич. Коли саме розпочнуть роботи, ще не визначились. Там є в нас ДЮС США, де в нас є комунальна стоянка, і там є можливість побудувати теж біля Палацу творчості. Нині у Хмельницькому є один багаторівневий паркінг, каже архітектор Тарас Козюк. Він розташований на території речового ринку. Використовується не за призначенням, а як складські приміщення. Через довгий період окупності забудовники не готові до зведення багаторівневих паркінгів, переконаний Олександр Чернієвич. Але ми розуміємо, що для розвантаження вулиць потрібно точково побудувати декілька висотних паркінгів, тоді поставити знаки на вулицях. Тоді ми зможемо людям чітко прописати правила гри, тому що зараз об'єктивно машин з вулиць нема куди забрати. За словами Олександра Чернієвича, в квітні міський бюджет виділив кошти на передпроектне рішення щодо будівництва першого багаторівневого паркінгу в Хмельницькому на місці колишнього кінотеатру «Мир». Наталія Сідова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля, Центр. Пожежу на складі з відходами і сировиною пластику ліквідували рятувальники у Хмельницькому. Про це повідомив начальник прес-служби головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Андрій Козак. До гасіння пожежі залучили 5 відділень підрозділів ДСНС Хмельницького. Рятувальники не допустили поширення вогню на сусідні складські приміщення, говорить підполковник служби цивільного захисту Олексій Левандовський. Поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Курчатова, 115. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить складська будівля з переробами пластика. До місця виклику відразу було направлено 5 автоцистерн, подано 5 стволів на гасіння. Пожежу оперативно ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Серед причин, що розглядаються, можлива причина виникнення пожежі – горіння сухої трави на відкритій території і розповсюдилась пожежа на складську будівлю. П'ятдесят дітей з Волновахи Донецької області приїхали на Хмельниччину на Великодні свята. Це переможці всеукраїнського проекту «Схід та захід разом», розповіла ініціатор акції в області Аліна Скоморохова. Впродовж 4 днів діти перебуватимуть у родинах із Донецького та Кам'янець-Подільського районів. А першою їхньою зупинкою в області стала Хмельницька гімназія №1 імені Володимира Красицького. «Схід та захід разом» – акція із такою назвою 4-й рік поспіль відбувається на Донеччині. Учасники, а це учні 6-10 класів, повинні виконати творче завдання. Щороку різне, пояснює директорка Волноваської школи №6 Тетяна Бухтіярова. Діти у мережі розмістили свої бачення. Такі були дуже цікаві фотографії,
де брали західні атрибути, східні атрибути, костюми. Ну, там дуже було цікаво. І ось 400 дітей виграли цей конкурс. Алла Варава у рамках конкурсу побувала у Луцьку та Ковелі на Хмельниччині вперше. Розповідає, що любить подорожувати та дізнаватися щось нове. Для всіх нас є можливість приїхати сюди та подивитися, але це дуже гарно, тому що Україна дуже мальовнича, дізнатися нові якісь традиції, особливо традиції сімей. Коли ти кожного разу в іншу сім'ю, в неї свої традиції святкування Великодня, це дуже цікаво. От вони якось трошки, от я наче і ми, але по-іншому. Хмельниччина вперше долучилася до акції «Схід та Захід разом», розповідає її ініціаторка Аліна Скоморохова. 50 школярів із Волновахи – частина переможців цьогорічної акції. Зустрінуть Великдень у родинах із Донецького та Кам'янець-Подільського районів. Ми відбирали тільки по таких критеріях, як в родині обов'язково повинна бути дитина такого ж самого віку, повинні бути умови. Ну, ви зрозумієте, що тут зараз приїхали дітки і сироти, і напівсироти, дітки під опікою приїхали, тому це повинна бути родинна атмосфера і родинний затишок. Першою зупинкою у нашій області для волноваських школярів стала Хмельницька гімназія номер 1. Тут вирішили організувати для гостей конкурсу і театралізоване дійство, каже директор закладу Святослав Ратушняк. Це ж такі самі діти, як і наші. Хочемо з ними просто поспілкуватися, поговорити про питання, проблеми, досягнення, чим вони живуть, чим живуть наші діти, і створити їм максимально такі сприятливі, комфортні умови. Саме спілкування – найкращий спосіб зламати стереотипи, переконує практичний психолог Юлія Підопригора. А ще один із методів реабілітації для дітей. Я вважаю, що це є дуже необхідно, і в наш час це єдиний спосіб об'єднати Україну. І починати потрібно саме з дитинства. У Хмельницькій області волноваські школярі перебуватимуть 4 дні. Для них тут заплановані змагання, розваги, майстер-класи та відвідини старої фортеці. Тетяна Присикар, Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Сакральному мистецтву навчають у школі іконопису «Нікош», що в Хмельницькому. До Великодня у Нікоші підготували виставку ікон. Центральний образ експозиції – «Воскресіння Христа», продовжує Ольга Несміянова. Ольга Войтюк прийшла у школу іконопису «Нікош» 15 років тому. Нині тут вона навчає сакральному мистецтву інших, розповідає. Серед написаних нею особисто ікон три прикрашають церкву на її батьківщині – Голосківський Свято-Миколаївський храм у Летичівському районі. Створення ікони десь займає мінімум там 4 місяці. 4 місяці. Є ікони, які більш такі складні сюжетні, пишуться десь рік. Процес створення ікони розпочинається задовго до того, як на дошку ляже перший мазок, каже засновник Нікошу Микола Бенедищук. Написання ікони починається з обробки і підготовки дошки, тому що від того, як підготовлена дошка до написання в подальшому ікони, залежить її вік існування в природі. Тому для цього використовується липа або кіпаріс, потім дошки набірні, тому що якщо зробити одну, то її буде, її покрутить цю дошку. Вони набираються з декількох і стягуються ззаді шпугами. Потім на ці дошки наноситься паволока, це льняна тканина, а потім наноситься липка з 3-4 шари. Тільки після цього можна приступити вже до письма ікони темперами або акриловими фарбами. Ікона написана, отак, як я розповідав, з гарної дошки, добре підготовленої, потім такими фарбами. Вона може існувати в природі 300-400 років, чому, а то навіть і більше. Мистецтво написання ікон пан Микола удосконалював у Греції, у Костаса Гіргодіадіса. Переконаний, рукою іконописця водить Бог, тому і підписи авторів на образах не ставлять. Школу іконопису Нікош заснував у Хмельницькому 1996 року. Запевняє, на той момент вона була єдиною у незалежній Україні. Сьогодні тут навчаються 106 учнів, поступово засвоюючи традиції візантійського та академічного написання лику святих. До канонічної ікони відноситься візантійська техніка письма, вона побудована в основному на лінії, на лініях і на зворотній перспективі, що неприємливо для академічної. Академічна – це більш живописна техніка письма, і вона ближче до картини. До Великодня у Нікоші підготували виставку ікон – центральний образ експозиції «Воскресіння Христа». Під час відкриття вихованцям Хмельницької художньої школи запропонували спробувати відтворити деякі з елементів, що їх використовують при написанні ікон. Серед учасників майстер-класу – Настя Чернюк. Для мене іконопис – це, ну, по-перше, практика. Я давно мріяла бути в іконописі, ще з дитинства, і думала, ось що це таке, і тут випав такий шанс.
Загалом в експозиції представлені до 20 робіт учнів та викладачів школи іконопису «Нікош». Це не лише ікони, але живописні роботи на біблійну тематику. Крім того, роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва, великодніх подільських писанок та вишитих рушників. Виставка діятиме упродовж 2 тижнів, вхід на неї вільний. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Школярі гуртка «Дивограй» у Зінькові Віньковецького району відроджують традиційне писанкарство та виготовляють авторські роботи. Дудлінг – так зветься техніка. Це несвідомий, мимовільний малюнок. Більше розповість Світлана Поробок. Школярі зразкового гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Дивограй» у Зінькові Віньковецького району відроджують традиційне писанкарство та виготовляють авторські роботи. Дудлінг – так зветься техніка, в якій працює Єва Годована. Дівчина називає таку писанку авторською, бо, каже, до цього не бачила, щоб хтось наносив малюнки чорної туші на пасхальні яйця. Фантазія. Так, авторська, там малюю такі писанки, а щось свого додаю. А цим дівчатам до вподоби мальованки в стилі петриківського розпису. Жанна і Настя наносять фарбу на яєчну шкаралупу. За годину, кажуть, виготовляють з десяток мальованок. Це, так якби, ази петриківського розпису. Це, воно називається, горішок. Воно мені легко дається і так якби і гарно. Да, гарно виходить. У подібному стилі, каже дівчина, виготовляла мальованки її бабуся. Школярка говорить, стиль різниця від петриківського, тому гуртківці назвали його зіньківським розписом. Вона додавала більше свого авторського. Вони теж були на чорному тлі? Так, і на синьому. Гуртківці вдаються до традиційного в їхній місцині стилю писанкарства та привносять це мистецтво сучасні елементи, каже школярка Жанна Лохвіцька. Є писанки, які я сама придумала, є писанки, які я перемалювала. А Влад Бернецький виготовляє крапанку. Школяр каже, упевнений, таке оздоблення найдавніше, бо його прапрабабуся з-поміж інших писанок виготовляла й такі. Ну, початково, певне, адже до професійного рівня ще ого скільки. Прапрабабуся Владислава – родичка керівника гуртка Галини Бернацької. Майстриня каже, її прабабуся виготовляла писанки не лише для всієї своєї родини, а й для всього села. Замовлення жінка починала виконувати одразу після Різдва. Секретів писанкарства майстриня нащадкам не передала, каже пані Галина, бо, говорить жінка, за одну лишень знайдену в оселі писанку в радянський час родину карали. Наша культура – це щось унікальне. Наскільки вона багата, наскільки вона навіть, можна сказати, що занедбана. От радує те, що діти бажають вчитися. Галина Бернецька каже, виготовляючи писанки, ніколи не додає до візерунків чогось свого. Художниця вважає досконалою систему символів, вигадану нашими пращурами. Майстриня говорить, чим більше вивчає знаки на писанках, тим більше в цьому пересвідчується. Вони ж створювали ці символи на догоду різним богам, природним стихіям, намагаючись задобрити їх. Із писанками в Зінькові пов'язано чимало народних повір'їв і легенд, каже Галина Бернацька. І одним із напрямів роботи гуртка, говорить його керівниця, є їх збір. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Додаткові автобуси курсуватимуть у поминальні дні до хмельницьких кладовищ. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. 8 квітня з 8 до 17 години до Шаровечківського кладовища, окрім 39 та 50 маршрутів, їздитимуть 3 додаткових автобуси. Їхні сполучення – Катіон, станція Гречани, через вулицю Західну Окружну та Волочиську. У неділю 15 квітня додадуть 7 одиниць транспорту. Конкурсами на фініші та подарунками відзначиться цьогорічне відкриття велосезону у Хмельницькому. Його запланували на 14 квітня. Як розповів велоактивіст з Агенції сталого розвитку «Астарт» Сергій Толстіхін, реєстрація учасників заїзду розпочнеться з 14-ї години біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. О 14:20 колона стартує через Старокостянтинівське шосе на вулицю Зарічанську. Велосипедисти повернуться до кінотеатру, де буде влаштоване велосвято. Присутність дітей до 14 років можлива лише у супроводі дорослих, підкреслює Сергій Толстіхін. Як і кожного року, велоактивісти, ми запрошуємо всіх жителів міста на офіційне урочисте відкриття велосезону, яке відбудеться 14 квітня о 14 годині, початок біля кінотеатру імені Шевченка. Родзинкою цьогорічного заїзду буде те, що він буде відбуватися спільно з патрульною поліцією. На фініші буде безліч цікавих подарунків. Фактично, кожен, хто прийде, отримає якийсь подарунок, будуть цікаві конкурси. Тому запрошуємо виймати своїх залізних коней з стаєнь, чистити їх і приїжджати на наш велозахід.